В Рахові на відкриття цього корпусу в ДНЗ номер 4 чекали не один рік. Колись тут діяв відомчий садок, його відвідували діти працівників картонної фабрики. Це садочок відомчий. Він працював до 91-го року, він був картонна фабрика працювала, потім закрили. І ми чекали з 90-го, це все приміщення з 91-го року. Після занепаду підприємства ДНЗ не ремонтували, а у 2009 році приміщення взагалі хотіли передати під інші потреби. Педагогічний колектив будівлю тоді відстояв. І не дарма, бо за кілька років реконструкція стала можливою. Роботи розпочалися у 2016 році. Саме тоді ми отримали 2 мільйони 700 тисяч гривень завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Ці кошти надійшли до міського бюджету з державного бюджету. Ми розпочали реконструкцію першого поверху крівлі і збудували другий поверх. В приміщенні цього другого поверху не було. Загалом за 3 роки на повну реконструкцію та зведення другого поверху було витрачено більше 6,5 мільйонів гривень. Дитячий навчальний заклад розрахований на 70 місць. Тут є все необхідне, щоб малеча зростала в гідних умовах. Якісний ремонт, сучасні санвузли, всі необхідні меблі та іграшки. До речі, чимало зробили для функціонування дитячого садка і спонсори з чеського міста побратима Рахова Тршебич. З Чеської Республіки міста Тршебич, вони закупили повністю нам всі меблі, 2 стиральні машинки, м'який інвентар. Окрім повної реконструкції нового корпусу, проведено благоустрій території садочка, облаштовано дитячий ігровий майданчик. Батьки не натішаться, їхніх дітей виховуватимуть у достойних умовах. І я дуже рада, що відкрили цей садочок, тому що мої 2 діточок ходять сюди і... Я вдячна вихователям за такий теплий прийом. Я відвожу їх у садочок і знаю точно, що вони тут у безпеці, в теплі. У мене просто немає слів. Тут дуже гарно, дуже гарно. З нагоди відкриття вихованці ДНЗ приготували для присутніх святковий концерт. Танці, співи, віршики потішили всіх відвідувачів заходу. До речі, для кращих музичних уроків зал для святкових дитячих виступів нардеп Василь Петьовка подарував цифрове піаніно, а також іграшки для всіх груп.